Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. «По той бік легенди» – програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20. «По той бік легенди». Вітаю вас. Ви слухаєте чергову програму «По той бік легенди» у студії Олександр Бондар та Ірина Воробей. Ми сьогодні планували поговорити майже про всі монастирі Чернігівщини одразу. Однак зрозуміли, що ідею цю реалізувати просто неможливо, адже монастирів на Чернігівщині було та є багато. Чому вони виникали? Чому зникали? З Олександром Бондарем говоримо. Олександре, а сьогодні ми будемо говорити про Любицький монастир. Чому, власне, почнемо історію з монастирями від Любича? Мої вітання. Ну, ситуація насправді досить просто. Чому? З одного боку пояснити, з іншого боку досить складно. Чому з Антонівського? По-перше, сам Антоній, засновник Чернецтва. Родом він був, якщо вірити його житію, з Любича, і звали його Антипа. Про це ми вже говорили. Тому не дивно, що там виник монастир, присвячений саме Антонію, першому ченцю на території, по суті, Русі. І от тому і хочеться поговорити про цей монастир. Там з ним пов'язана величезна кількість загадок, легенд, неточностей, які гуляють по літературі. Довелося мені в житті першому встромити лопату як археологу в залишки цього монастиря у 2010 році. Після цього монастир досліджувався археологічно. Дуже добре досліджувався. Це вже досліджувався під керівництвом Олени Вермечик, експедиції Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка. Досліджувався він декілька сезонів. За цей час було розкопано і повністю розкопано церкву Якима Іоанни, досліджено топографію монастиря, навіть розрізані, досліджені оборонні його споруди. Тобто це досить великий такий пласт роботи. І завдяки цьому ми вже зараз можемо спростувати частину тих легенд, які були, уточнити неточності, а які всі були. І, в принципі, дуже цікаво. Об'єкт. Олександре, ну я теж була у Любичі, знаю цю місцину, яку називають Монастирище. Та на місці монастиря я побачила, це величезна гора, з якої видно Дніпро. Так от, окрім хреста дерев'яного та двох кам'яних плит, я там більш нічого не бачила. Про який монастир будемо говорити? Ну, по-перше, хрест там уже кам'яний стоїть. На кам'яний змінили, був дерев'яний, дійсно. По-друге, дійсно, там є могильні плити 19 століття, їх там дві лежить на поверхні, і археологічно ще зафіксовані, які є під землею, яких просто, ну, людям не видно. З приводу того нічого не залишилося. Але той, хто уважно спостерігає, той, хто бачить, якщо він спускається з біля цієї гори, монастирища або цвинтар, як її ще називають місцеві, він спускається вниз по вулиці Героїв Дніпра, він може побачити господарську споруду, яка зібрана з нетипових таких балок, дуже старих, і на них видно різноманітні замки. А ну, замки – це дерев'яні такі вирізи. Так от цей сарай побудований з церкви Іакіма та Анни. Перша легенда, про яку ми будемо говорити, монастир заснував Антоній Печерський. Тут цікавий момент. Справа в тому, що дійсно є легенда, що Антоній викопав собі першу печеру. Насправді, археологічні дослідження показали, що там є життя 10 століття. Ну, не життя, а якісь дуже рештки життєдіяльності. Хоча гора до цього ще була заселена, інші археологічні культури, там є так звана підкладка під основним культурним шаром. Утім, далі у нас 12-13 навіть століття. Існує там забудова цього часу, і це була така нетривіальна забудова. Але сказати, що це монастир, ми не можемо. Тобто поселення в давньоруський час там було. Але жодних таких фактів, ну, розкопано там все-таки 4-5 сезонів копалося. Просто ви говорите про те, що на Високій горі, там, ймовірно, у 12 столітті жили люди. Так, вони неймовірно, вони там жили. Але це те, що ми розкопали, це житлові приміщення з печами. Ну, стандартний давньоруський набір. Він не схожий, ну, за своєю, я би сказати, структурою, то, ну, от, він не схожий на якусь монастир. Життя. Він схожий на звичайну міську забудову. Це була територія майже за давньоруським Любичем. Там знаходився чийсь укріплений двір, бо там виникли ще оборонні споруди в 12 столітті, як показали розкопки. Невеличкий рів, невеличкий вал, вони зараз видні. З проїзною баштою там теж розкопано. І там, можливо, була
була чиясь заміська резиденція. Але ті знахідки, які там є, вони не тягнуть на монастир, це схоже на більш звичайну споруду. Але чомусь все-таки місто назвали Монастирищем. І оця назва Монастирище, вона кочувала аж до кінця 17 століття. Недарма в грамоті Варлама Ясинського написано, коли відроджували або будували цей монастир у 17 столітті, що з іконою простує на місце Монастирище. У нас Монастирище, це значить там був монастир. І отут дуже все цікаво. Якщо читати уважно Шафонського та інші документи, виявляється, що крім Антонієвого монастиря існував іще й Антонієвський у Любичі. Ми вже бачимо два комплекси. Окрім цього, як же виглядав той скит і де він знаходився, знову ж таки, написано, що недалеко від монастиря. І монастир, коли відновлювали, його відновлювали спочатку на території скита, а потім, коли вже почали будувати основні собори, перебралися на гору Монастирище. Олександр, а я не знаю, що таке скит. Скит – це якби, ну, це не є монастир, це невеличка така обитель, в якій проживає одна, дві, ну, максимум три людини. Це така, знаєте, обитель відлюдника, який проживає подалі від мирського світу і молиться там за гріхи всього людства. І от якраз згідно опису Шафонського, в цьому скиті знаходилася дерев'яна церква Антонія, знаходилася печера і знаходилося ще декілька там, ну, споруд. Довгий час вважалося, що якщо печера, то значить це або дальня, або ближня печера, яка існує в Любичі. Так склалося, що мене ці пояснення не влаштовували і почав я шукати той скит археологічно. І в один прекрасний день ми розбили шурф і цим шурфом попали прямо в цегляну кладку, яка знаходилася, це місце знаходиться Це важко пояснити топографічно, воно знаходиться метрів за 200 від монастиря. А ми попали в цегляну кладку, а кладка ця була середини 18 століття і відповідала повністю вкладці фундаменту. Тут поясню, що церкви хоч були дерев'яні, але часто, от ми минулий раз говорили, але часто підмурки в них були з цегли. Або підведені пізніше, або з самого початку робилися. І стало зрозуміло, що далі, коли почали вивчати ту місцевість, над цими залишками виявився провал. Провал, можливо, від більш ранньої печери. На жаль, його ми не досліджували, але ну, досвід показує, що зазвичай так саме так провалюються печери. Олександр, якщо ми хотіли заплутати наших радіослухачів, то нам це вже вдалося. Якщо спочатку, то з ваших слів виходить, що монастир Антонівський у Любичі було створено у 17 столітті. Я тут вичитала, що це два ченці зробили, Іван Щирський та Інокентій. Так, так, так. Це свідчать документи того часу. Відновлювали печеру святого преподобного Антонія та заснували монастир. Мало цього, там ще є ще один об'єкт, а ще один скит – Онуфріїв скит, який знаходиться за 4 кілометри від монастиря, і він теж входить в комплекси. І от, скажімо так, Онуфріїв скит, так, з церквою святого Онуфрія, дерев'яна, яка перестала існувати теж, як і Антонівська, вже в 19 столітті їх не було. Але маленький нюанс. Онуфрій, святий Онуфрій, у творчості Ширського, це ж не треба забувати, що це відомий гравер, і в творчості Ширського займав дуже-дуже велике місце. От вам ще одне місце, де початково міг локалізуватися Антонівський монастир. Про церкви поговоримо. Тобто, знову ж таки, з ваших слів ми почули, що там існували церква Іоакима та Анни та Воскресіння Господнього. Так, дві церкви. Безпосередньо на території монастиря. Однак же в літературі, в якій говориться про Антонівий монастир, пишуть, що церква була або дерев'яною, або кам'яною. Тож, якими були церкви насправді? Тепер ми можемо однозначно вже сказати. Це дійсно є така історія про те, що начебто Воскресенська церква була мурованою. Воскресенська церква була мурованою. Ця легенда гуляє по всім довідникам, по всім путівникам. Дійшло вже до того, що вказують навіть, що церков було три на території монастиря. Але підійдемо до цього прагматично, з точки зору археології. Одну церкву ми розкопали. Це церква Якіма Іоанна, вона однозначно була дерев'яною. Вона доіснувала до 62-го року, бо в 39-му році її закрили, зробили там клуб. Найцікавіше, що ми навіть гральні шахи довоєнні знаходили. Шашки. Гральні шашки довоєнні знаходили на території церкви. З одного боку ти знаходиш залишки іконостасу, який там схований, а з іншого боку ти знаходиш гральні шашки 50-х років. Але повернемося, а Воскресенська церква завдяки оброці фонду Тарану, Стефана Таранушенка, де відомо, звідки походить її дві фотографії, креслення і фотографія. Також з робіт комісії ще 19 століття, ці документи зберігаються в Петербурзі. Там чітко вказано, що церква була дерев'яна, оскільки є документи про її ремонт. І плюс ще останнім часом з'явилися фотографії з архіву Милорадовичів. Там теж ця церква дерев'яна. Тобто ніяких сумнівів про те, що Воскресенський храм був дерев'яним, у нас уже немає. Далі легенда про те, що церква була
було 3. А тут взагалі, ну, тоді з таким успіхом можна сказати, що їх було 4. Чому? Пояснюю. Церква Іакіма Іоанна, яку ми розкопали, вона з'являється в документах з 1754 року. От запам'ятали цю дату, так? Тепер вона трапезна церква, тобто в ній обов'язково мала бути піч, в якій готували, і там збиралася тепла церква, збиралася братія. Так от, залишки цієї печі ми археологічно повністю знайшли. Мало того, вона була прекрасна шикарними кахлями з поливою, просто бомбезними, дуже красивими, середини 18 століття. І коли ми її досліджували, ми побачили, що існує два будівельних періоди її. Перший відноситься до 17 століття, більш ранній. На дубових колодах вона стояла на таких стовпах. А другий відноситься до середини по цеглі, до середини 18 століття. Тобто вона була перебудована. Там такий казус стався, що один кут церкви вони поставили в давньоруську споруду, і за 60 років існування цей кут вивалився, просів, і їм довелося підводити під церкву цегляні підмурки. А от то з тим був пов'язаний ремонт. А тепер трошки повернемося в Чернігів, зайдемо в історичний музей наш і побачимо там Євангеліє, подароване на початку 18 століття. Якщо я не помиляюсь, одним з майбутніх гетьманів Скоропадським, подароване Тобицькому монастирю. І там написано в церкву, трапезну церкву Іоанна Златоуста. Це, тобто, з'являється третя церква. Логічно, ми співставили, що спочатку церква називалася Іоанна Златоуста, а після ремонту її переосвятили в Іоакіма та Анни. Далі беремо сучасні довідники, читаємо, що є церква Воскресіння, Воскресенська, є церква Іоакіма та Анни і церква Зачаття Пресвятої Богородиці з'являється чомусь. Дуже легко пояснити, Іоакіма і Анни в церковній – це батьки Богородиці. Тобто Зачаття Святої Богородиці – це по суті і є Іоакіма і Анни, просто трошки по-різному названа. І от такий от казус стався, що ми маємо реально назви 4 церков, але це в реалі всього лише 2 церкви. У 1908 році під час буревію Воскресінський храм просто впав. А от стосовно церкви Іоакіма та Анни, то тут говорять, що там, ну, був Любецький будинок культури, який функціонував до 60-х років, ну, а потім в 62-му році колишню Анницьку церкву розібрали на власні потреби, і до цього часу можна побачити залишки зрубів храму, ну, які використовували місцеві жителі як будівельні матеріали. Ну, деталі від церкви можна помітити в господарських та житлових спорудах Любочан. От ви бачили таке? Так, я в принципі їх і познаходив у 2009-2010 році. Ще в Рібках будинок колишнього голови райадміністрації збудований якраз залишків цієї церкви. Прямо він в Рібках знаходиться. Коли ліквідували Любецький район, то там будинок був добротний цієї церкви. Розібрали, перевезли в Рібки, а залишків зробили там місцеві жителі вже собі робили. Ще цікаві є моменти з цього історії монастиря серед місцевих жителів. Насправді, от уявіть собі, монастир ліквідовано в 1786 році. Ну, в зв'язку з секуляризацією церкви стали парафіяльними, а Іоакіма та Анни і Воскресенська. І щоб зрозуміти, уже на початок 21 століття місцеві жителі повністю забули, де знаходився монастир. Коли ми перший раз питали, де він знаходився, все нам показували на місце садиби графа Милорадовича, а там, де сучасний клуб знаходиться, казали, він знаходився отут. Бо там знайшли закладну табличку, частину закладної таблички, на якій було написано, що цей храм основується в честь Святого Воскресіння. Все б нормально. Дійсно, храм основується в честь Святого Воскресіння. Тобто, все наче логічно. Тільки маленький нюанс. Шрифт таблички початку 20 століття. І там згадується імператор, якого звуть Микола Олександрович. Це єдине, це тільки Микола II може бути. Тобто це початок 20 століття. І тут дійсно ще одна загадка була розкрита. А на тому місці, де знайшли цю табличку в Любичі, ми заклали шурф. Сказати, що кирпічний бой там просто був з цегли, це нічого не сказати. Це суцільні 1,5 метри кирпич, ну, цегляного бою. Виявилося, що виявляється на початку, ну, після того, як зруйнувалась церква Воскресенська, ви тільки що сказали, в 1908 році, ну, там тільки верхи її зруйнувались, але її розібрали за ветхістю. Вирішили, що треба збудувати ще одну церкву на честь Святого Воскресіння. І заклали її. І заклали в 1916 році. Ну, зрозуміло, що її встигли збудувати до якогось певного періоду. Далі революція, радянська влада, її зруйнували. А закладну табличку потім на цьому місці все-таки знайшли. Фрагмент хоча б свинцевої закладної таблички. І ось вам ще одна загадка, де знаходився монастир. Тобто, начебто всього там скільки-то 200 якихось років пройшло від моменту ліквідації монастиря, але люди вже не пам'ятали навіть, де він знаходиться. А що таке секуляризація церкви?
церковних земель. Це ми про що говоримо? Ми говоримо про політику царського імператорського уряду кінця 18 століття в особі Катерини ІІ, коли монастирі, давайте почнемо з того, що монастирі були великими землевласниками. Ну, дивіться, Шафонський пише, що монастир Антонієвий, про який ми говорили у Любичі, там проживало лише 6 шанців, яким належало лише 114 кріпосних чоловічих душ. Це маленький монастир. Антонівський був маленький, якщо порівняти з Чингівським Троїцьким, де там 8-9 тисяч кріпосних. Тобто він був маленький, але ж все-таки земельні ресурси у нього, окрім кріпосних, у нього були млини, у нього були перевози, у нього були пахотні землі, у нього були луги для випасу худоби. Тобто не все так просто. Це людей-то мало, хоча мало 100 людей. Це таки теж немало. Тобто ми говоримо, що монастир – це таке підприємство. Це держава в державі, якщо так ще казати. Це не просто підприємство виробниче, це держава в державі зі своїми уставами, зі своїми законами. І от якщо брати, може скажу таку крамольну річ зараз, якщо брати монастирі на кінець 17 століття, це були центри розвитку. Дійсно, це були центри, в яких розвивалося мистецтво, в яких розвивалася наука. Тож на кінець 18 століття вони загрубіли, вони замкнулися в собі, і вже тут будуються десь університети, а монастирі, вони залишаються цими традиційними. Плюс, я ж кажу, що вони великі землевласники, на них поклала око держава, оскільки тобто в державі не хватало... Тобто держава забирає землі монастирів. Так, а монастир ліквідовує. І обзивається все секуляризацією. Секуляризацією, так. А монастир, це він просто ліквідовується. Не всі монастирі були ліквідовані, але більшість монастирів, а церкви перетворені на звичайні парафіяльні храми. І відбувається це в 18 столітті. І скільки таких монастирів було ліквідовано на Чернігівщині? Ой, дуже багато. Зараз навіть цифру не скажу, зараз так підрахую. Ну от за те, що я в голові зараз згадую, це десь мінімум 9-10. Кому цікава ця тема, може глянути історико-статистичне описання Чернігівської єпархії. Воно доступне в інтернеті, і там, по-моєму, третій том повністю присвячений Чернігівським монастирям. Там таки написано: монастирі ліквідовані. І йде перелік монастирів, які ліквідовані на Чернігівщині. Ви слухаєте чергову програму «По той бік легенди» у студії Ірина Воробей та Олександр Бондар. Почали ми розповідати про монастирі Чернігівщини. Олександре, про який монастир будемо говорити в наступній нашій програмі? Можливо, поговорити про не тільки сучасну територію Чернігівщини, а й історичну Чернігівщину. І от як пропозиція, якщо слухачам цікаво, ми поговорили про... Ми не будемо називати назву, але ми поговоримо про... монастир, який деякий час виконував функції резиденції Константинопольського патріарха. Тож, зустрінемося на наступному тижні. До побачення. До зустрічі. Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. По той бік легенди. Програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20. По той бік легенди.